Приблизно чверть українського війська – це жінки. Вони на рівні з чоловіками виконують бойові завдання, зокрема і на полі бою. Хто вони – українські валькірії? Про це сьогодні говоримо з Яною Холодною, ведучою програми «Таємниці війни». Яно, вечір добрий. Цифра 25%, на твою думку, велика, мала, збільшується, вона зменшується. І де зараз служать українські жінки? Вітаю Сергію, вітаю студія. Ну, насправді це десь плюс-мінус такий відсоток, як і був. Можливо, він трошки збільшився у зв'язку з мобілізацією. Поки що точної цифри, скільки українських жінок служить в армії на даний момент, я, на жаль, не володію. От. Але те, що українські жінки є в армії, те, що вони служать і на рівні виконують бойові завдання з чоловіками, це істина і також відбувається упродовж всіх цих 8 років. І от, власне, сьогодні я вас хотіла познайомити з історією прекрасної дівчини. Ви вже бачите ці кадри, це відео. Власне, під час знайомства з нею мене здивувало, що в ній поєднуються, знаєте, такі риси. З одного боку, вона в соціальних мережах має нікнейм в тіктоці «Принцеска». А в цивільному житті це мама двох прекрасних діточок. А в армійському житті вона, на той момент, коли знімалося це відео, вона навідниця самохідної артилерійської установки. І, власне, це відео, яке виклали в соціальні мережі, воно облетіло весь інтернет, і наша героїня почала отримувати багато компліментів. Мені здалося, що вона соромиться, але вдячна за ті хороші слова. Тож, вітайте нашу героїню, це Таня Чубар, вона є військовослужбовицею 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені Івана Виговського. В армії Таня з 2017 року. Власне, це була її мрія життя, вона давно хотіла служити в армії ще з дитинства, але до армії так склалося, що вона мала би бути кондитером. Ну, життя так скоригувало, що вона отримала можливість запікати русню прямо на фронті, прямо на полі бою. Тож далі я прошу послухати Таню, власне, її військовий шлях. Після реактивної батареї я перейшла в самохідний дивізіон 58-ї бригаді. І це все було в 58-й бригаді, я в інших бригадах ніде не служила. Прийшла спочатку на посаду радіотелефоніст, а потім мене обучали на пункту управління вогнем, трохи не моє. А потім вже каже, поїдеш на навідника? Поїду. А чого не поїду? Поїду. Поїхала, відвчилася 2 місяці. Навчальний постріл перший мій був, а останні вже от постріли тільки в бойовому. 24 лютого застало Таню вдома, довелося дуже швидко збиратися і їхати до себе в штаб, але при цьому потрібно її, як жінці, потрібно було убезпечити своїх дітей. Давайте пригадаємо разом з нею цей день, як вона збиралася, власне, на війну. У мене двоє діток, я малих швидко до своїх батьків завезла. Це було, я не пам'ятаю, 6 година ранку, 24-го числа, десь так. З горем пополам визвала таксі і поїхала на роботу, взяла бронежилет, це все етат, і поїхала. Тут в штабі ось сидим, начальник штабу наш заходить, каже, треба ще один розрахунок. От срочно ще один розрахунок нам треба, розрахунок. Каже, дівчата всі сидять, тут на мене дивляться, каже, готова? Готова. І все. Ну, власне, готовність воювати відчули побратими Тетяни, хоча вони від самого початку доволі прискіпливо ставилися до дівчини в їхньому розрахунку, але Таня і цю проблему вирішила. Давайте послухаємо, як. Працювала в штабі, і всі такі думали, а, криса штабна, типу, сидиш там, ну, сиди собі. А коли вже виїхали туди, до першого пострілу, вони думали, типа, таке, не зможе. А потім 1, 2, 3, 4, як пошурувало то все, то, ну, потім вже поняли, все, ми будемо в стані працювати, ми в стані так. Нормально, зараз вже нормально до цього всі відносяться. Ну, власне, про свої обов'язки Тетяна розповідає з особливою любов'ю. Хочу сказати, що самохідна артилерійська установка, вона призначена для вогневого супроводу танків або піхоти під час бою. І ця железяка, як сама каже Таня, потребує особливого догляду. Тож, пропоную далі пряму мову про те, як вона доглядає свою железяку. Обслуговування машини – це в першу чергу. Тобто весь розрахунок должен обслуговувати машину. Це должен бути пробитий ствол, це должен почищений бути клін затвор, це все должно проведено бути зроблена вивірка, щоб, тобто, кожен постріл точно в ціль.
коли ми виїжджаємо на бойову, це вновь нам передають по радіостанції, передають установки. Я ці установки ставлю, зарядили, і все, я підправила, все підвелася, і вогонь. Ми в основному працювали по колонам, були прямі влучення. Було таке, що одна моя гармата, вона працювала. Було таке, що хлопці теж, моя вийшла з ладу, хлопці одною гарматою працюють. Це залізяка, ну, тобто її обслуговуємо, щоб вона, от, вона нам приносила таку от користь. Ну, власне, Таня, як і 25% її побратимок, добросовісно ставиться до виконання своїх функціональних обов'язків. І знаєте, мене здивувало, що вона говорить не служба, а називає це роботою. Мені здається, що коли ти називаєш це роботою, то, власне, ти і відповідальніше підходиш до виконання своїх обов'язків. Ну, це особиста така моя думка. Взагалі, Таня говорить, що вона артилерію вже ні на що не проміняє. До речі, вона вже командир гармати. І давайте послухаємо, як вона вчить уже своїх підопічних. Я собі піднавчаю навідників. От я розказую, що я такі хлопці теж. Я от вчу хлопців, розказую то і то, як що вони на мене такі дивляться, кажуть, откуда стільки дівчинка в железяки? Тобто, і це все знає. Ну, трошки в шокі. Я реально кайфую цього. Я кайфую того, як я стріляю. Ти розумієш, що в тебе сил нема, що ти з ног валишся, в тебе там все. Ну тобі це треба робити. Ударився, десь не ударився, там руку прибив, ногу прибив, щось впало. По барабану. В тебе є задача, тобі її треба зробити. Ось такі вони наші українські жінки, які одягли однострій, стали в лаву Збройних сил України. До речі, мрія Тані – це, звісно, як і мрія всіх наших українців, як наша мрія – це швидше перемога і те, щоб її сини, яким, до речі, 7 і 4 роки, щоб вони ходили собі, звичайно, під мирним небом у школу. Ну, а я ж, друзі, закликаю вас, якщо ви будете дякувати нашим захисникам, не забувайте і про захисниць. Вони теж на це заслуговують. Дякую тобі, Яна, за чудову історію про одну із наших захисниць. Її ми почули в етері і йдемо далі.